Листи, яким нема ціни, це батьки мої залишили в тої бабці, яка мене виховала. Її чоловік був зв'язковим з підпіллям. І коли я мала народитися, я народилася 28 серпня, це вже була осінь, і треба було кудись дитину, а батькам прийшло повідомлення кудись переїхати з цього терену. Мама з татом, коли мене залишали, залишили ці документи. І перший раз я їх побачила в 16 років. Тато такий лист написав, знаєте, більш патріотичний. Знай, ти прийшла на світ в час найжорстокішої боротьби українського народу проти Північної Москви. Вже шостий рік у нерівній боротьбі з большевицьким окупантом день у день кладуть свої голови за ідею української самостійної соборної держави найкращі сини українського народу. Їх вже тільки горстка, а між ними твій батько і мати. З болем серця я лишаю тебе. Прощай, твій батько. Тато вже таки в підпіллю в 40-х роках був, а за німців забрав маму, бо дідусь наш пише заяву до дідуся, де донька. Вже доклала, що донька пішла в підпіллю, він каже, за німців забрали, не знаю де і все. Недовго я тішилася тобою. Бо на четвертім дні твого народження батько з хлопцями забрав тебе від мене і поніс село на виховання. Дорогенька донечко, твій батько і мати в боротьбі за вільну Україну. Якщо житимеш, тоді подумай, що ти щаслива, бо напевно будеш вже вільною у вільній державі, до якої твої батьки докладали цеглини до її будови. Цьому міцно та благословляю на щасливу путь. Постій, 25 вересня 1950 року. Мама. Коли мене батько залишив у бабки Гафіїв, тобто моєї названої мами, то мені так пощастило в життю, що я дві мами мала і виросла сиротою. Але це не сирітство було, бо я жила в дуже добрих людей. Десь не десь чули, що десь у Гриня є дитина, але ніхто конкретно не знав, а не було кому знати. Це вже все були двоюрідні. Рідний стрийко, один загинув. Один дійшов до Берліна. О, це така ж цікава історія. Один із татових братів дійшов до Берліна і написав листа до другого брата, що він знав, що брат у підпіллі. І каже, передай Гриневе, що нехай якось збереже своє життя, бо то вже, ну ми дійшли до Берліна. Тата мого така була біль, що брат рідний не повірив у перемогу. Тато до кінця вірив, навіть йдучи вже на страту, на яку страту вони їх розстріляли, і він до кінця був вірний Україні. А родина по материній лінії вся була вивезена. Хто був арештований, хто був суджений, а хто був депортований. Дідусь і бабця по материній лінії були вивезені в Сибір. 10 років сибірської каторги, бо то була каторга, то не життя було. Хто був в тюрмі, потім на поселенні, повернулися і так само почали своє життя. По татовій лінії родина дуже пострадала. Татів старший брат був у січових стрільцях. Потім мій тато, він вже за Польщі був арештований. Вони, бо на зелені свята зібрали хлопців, він був за водія така, зібрали хлопців, поїхали у Станіслав, співали на могили січових стрільців і співали заборонених в той час за Польщі пісень. І сестра йому старша сказала, каже, Гриньку, Гриньку, занапастиш себе та й усю родину. Так і сталося. Батько мав декілька, багато псевдів. Тут у книжці ви знайдете, але найбільше був поширено це Сулейма і Варнак. Ну, а у мами була Калина. Була Ксенія в один час, Марія. Приходилося міняти часто. Мама моя старого листя, а тато в старому листі диригував хором. Дає свідчення дружка мамина. Казала, що командир давав вінчання високо в горах і барвінок. Це вже, знаєте, як би сказати, підкреслювало те, що там дійсно було якесь дійство. У свідоцтві про народження є відкритим текстом, хто я і що. А в акті вінчання там є закодовано, шифер чи як. Приїхали хлопці Служби безпеки і розсекретили. Написано, що дня 6-7-50 року звінчалися і далі йде шрифт. А внизу відкритим текстом написано текст присяги. Присягаю тобі вірність і опіку. Я беру собі тебе за мужа і не опущу тебе аж до смерти. Присягаю тобі вірність, любов і послух. Подружжя Вацебів і свідки. У зв'язку з підпільними обставинами вінчання відбувалося при свідках.
Тут підписи свідків. Місцеві кажуть, що вони там вінчалися, вони там прожили. А от тато у своїх спогадах, у щоденнику, там дуже він, щоденник 49-48 року. Що хлопці робили? Віра в перемогу. Основне. Було якесь там радіо у них на тих батарейках, воно погано рвали, але вони мене сам спосіб життя хлопці не здавалися. Навіть вже 50-й, 49-й рік, зима, може й навіть голодно, а холодно про це навіть не говориться. Моя мета була чисто християнська, якщо можна відшукати, де мої батьки загинули. І так по крупинці збирали, от і назбирали, що могли. Тут є хутір Ловаге. Хлопці Сулема, вони воювали у сотні Різуна в Чорному лісі. Ну і вирішили пробуватися трошки на захід. Зайшли сюди, попали на цей хутір. Ну і де заночувати? Заночували в цій хаті. Але, як то говориться, дуже багато було у ці часи, було багато зради. Приїхали з долини НКВД, кружили. Була команда здаватися. Вони вирішили, що ні. По документах написано, що він загинув 1 липня. А хлопці розказують, оці місцеве населення, що приїхала машина НКВД-сю, пішла стрілянина, то каже, що жінка або її прострілили, або вона вже була прострілена там, то впала, а ті взірвалися гранатою. Казали, що жінку волокли, ну не всі, одні казали, що волокли, одні казали, що несли трупи, їх всіх там знищили, що жінку волокли за коси за собою, ну, Бог з ним. Ми вже, коли весь час приїжджаємо сюди на до пам'ятника, підійшов до мене чоловік, Леон його звати, каже, я знаю, де ваші батьки захоронені. І він запам'ятав, що прямо десь тут, то ще не було тут ні залито, ні бетону, нічого, ні парканця. Ну таке менше, більше він запам'ятав, що на цьому місці похований Сулема. Нехай мене мій тато простить, та й Бог простить. Не виконала я його заповіту, бо у листах він написав, що для України ти віддаш все своє життя, розум. Так, як я складаю свою голову на жертівнику її. Ну, а я що зробила? Я дякую Богу, дуже дякую Богу, що хоч діти мої. Нелегко сина відправити на фронт, хоча він йшов, що я не знала. Так само внук, тепер не було вибору, я пішов. 24-го числа війна почалася, Тарасик пішов 25-го числа на збірний пункт. Андрійчик, онук, 26-го числа вийшов звідси з хати. По телевізору кажуть, що буде перемога, мене це дратує. Перемога є вже, бо ми зібралися, ми згуртувалися, ми боронимо державу і вже є перемога. Ну що ще може бути іншого, я вже не знаю.